Так, сьогодні продовжуємо розглядати динамічне програмування і розглядаємо його у вигляді певних задач, які треба розв'язати, і алгоритмів, які з'являються тоді, коли ви їх розглядаєте. Почнемо з простої задачі. Пошук мінімальних шляхів у дах – це орієнтований ациклічний граф. І ця задача трошки відрізняється від пошуку шляхів мінімальної довжини у довільному графі. Перша черга тут, що вона суттєво простіша. Я нагадаю, якщо у вас є орієнтований циклічний граф, то його завжди можна топологічно відсортувати. Так? І якщо його можна топологічно відсортувати, то всі ребра його йдуть від вершин з меншими номерами до вершин з більшими номерами. От, відповідно, можна шукати ці шляхи мінімальної довжини, просто переглядаючи усі вершини послідовно від першої до останньої і не повертаючись назад. Ця задача гарна тим, що вона ілюструє сам підхід динамічного програмування, так, відсортування задач за певним розміром, і розглядання їх послідовно у східному порядку від найменшої до найбільшої. Так, тобто, скажімо, якщо у вас є якийсь граф, вершини ось такі, от. І тут, скажімо, якесь ребро довжини 1, тут ребро довжини 1, ребро довжини 2, ребро довжини 1. Якось так. А? От. І треба знайти шлях мінімальної довжини від А до С. Ну, то логічно, для кожної вершини, яку ми розглядаємо, якщо це буде С, то треба подивитись, звідкіля можна в цю вершину потрапити. З усіх, а можна потрапити лише з тих вершин, що попереду неї, так? От. І якщо ви знаєте, за скільки можна потрапити у вершину B найменше, і додасте вагу цього ребра, то одержите шлях мінімальної довжини, який проходить через B. Відповідно, просто розглядаєте всіх попередників, і чи можна потрапити з них у дану вершину. Ви ще зрозуміли? Можна. Нехай у вас тіст У – це вага мінімального маршруту з А в У, так, з першої вершини до поточної вершини У. Тоді як ми будемо обчислювати цю відстань? Ну, ви пам'ятаєте, в мене вага і відстань – це синоніми в даному випадку. Це сумарна вага всіх ребер, що вкладається в маршрут. Значить, там треба обрати мінімальний. З усіх способів потрапити у вершину В, а потім з вершини В до вершини У. Коли у вас ребро в У, належить множині ребер вашого графу. І оскільки граф топологічно відсортований, то оця множина вершин В – це лише вершина з попередніми номерами. От, відповідно, можна одразу алгоритм записати, тобто буде простий насправді. Значить, на початку кажемо, що воно недосяжне. Для
вершини, початкової вершини, від якої ви потім будуєте всі шляхи. Ми кажемо, що там нуль. А потім для усіх вершин у знижених вершин вашого графу у топологічному порядку. Тобто насправді це цикл фор. Але я його пишу словами, так? Робимо що? Власне, обчислюємо цю величину. Так. Де це переписати? У мене зазвичай S – це початкова вершина, а F – це термінальна вершина, чи T-термінальна. Хай буде як наприклад. Тобто фактично, що робить ваш алгоритм? Ваш, мій, загальний, так? Починаємо обчислювати оцей масив дістру. Так? У вершині A він дорівнює 0. У вершині B. Ми розглядаємо всі ребра, які входять у B, але немає жодного такого ребра, тому цей рядочок взагалі не виконується. Відповідно, значення залишається плюс нескінченність. У вершині C там повинно бути мінімум з двох значень. Діст від A плюс 1. Та діст від B плюс 1. Ну, очевидно, що з цих двох значень мінімальна це одиничка. Так? І знову, щоб обчислити це значення, потрібно знати розв'язки всіх попередніх задач. Знову таки, на чому будується динамічне програмування. На кожному кроці вам потрібні лише ті підзадачі, які ви вже розв'язали на певний час. Якщо ви будуєте у східному порядку. Так, далі. У вершину D. Значить, ми можемо потрапити з вершини B, то буде діст B плюс 2. Так. Можемо потрапити з вершини C. У вершині C одиничка і плюс ще одиничка. Ну, то одержуєте 2. Нарешті, щоб потрапити у вершину Е, можна потрапити з вершини С. У С одиничці плюс один на реблі. Можна потрапити з вершини Д. Відповідно, це буде 2 плюс 3. Ми бачимо, тут 2, тут 5. Довжина найменша випадка. Тобто тут задача, вона просто, якщо, ну, зазвичай, коли ви будуєте алгоритм динамічного програмування, вам треба розглянути структуру підзадач, порядкувати їх за, за порядком розв'язування, побачити, що там воно логічно сортується, починати у висхідному порядку від найменших до найбільших. От. Тут не треба цього всього робити, сама структура задачі каже вам, в якому порядку це все треба розглядати. А яка складність буде на цього алгоритму? Ну, фактично... Получається від мощності множества ребер? Звісно. Тобто у вас складність...
давайте традиційно. N – це кількість вершин, M – це кількість рева. Чи складність визначається часова кількістю ребер, бо ви фактично розглядаєте усі ребра у вашому графі? Так. То це буде якась пропорційна до кількості ребер, а далі вже залежить від того, який граф. Ну, тобто, в загальному випадку це буде не більш ніж n квадрат, тому що кількість ребер у вас не більш ніж n квадрат. Але якщо у вас граф нещільний, то може бути там t від n, скажімо. Так. Ну, щільний там, де багато ребер, і розріджений, якщо мало ребер. От. Для щільного вважається, що потужність ребер – це t від n квадрат, а для розрідженого – t від n. Так, а з просторовою складністю. Ну, ви зберігаєте відстані від А до кожної вершини. Ну, відповідно, більше вам нічого зберігати не треба. Але, дивіться, ну, скажімо, ви тут не можете зекономити на пам'яті, як це ми робили, ну, там, при обчисленні Фібоначчі, скажімо, так? Бо вам потрібні розв'язки усіх попередніх задач. Тобто ви не можете відкидати якісь задачі послідовно. Тому, ну, пам'яті вам потрібно буде саме стільки. От. Ну і в якості домашнього завдання цей алгоритм знаходить довжину мінімального маршруту від початкової вершини до фінальної, так? Ну, фактично він знаходить довжини мінімальних маршрутів до будь-якої вершини, так? Він простіший за Дейкстру. Ну, якщо ви спам'ятаєте алгоритм Дейкстри, там ще якісь переочислення були. Але, ну, він простіший, тому що граф має специфічну структуру. Так. Перебудуйте цей алгоритм так, щоб він не тільки повертав довжини, а й повертав самі мінімальні маршрути. Тобто ті маршрути, які мають мінімальну довжину. В даному випадку це просто. Це тут ще треба там пару рядків дописати. Ну і останнє зауваження, останнє зауваження щодо цієї задачі. Пам'ятаєте, ми минулого разу казали, що, ну, пошук мінімальних шляхів – це, ну, задача, яка має одразу оптимальну підструктуру. Що у вас, якщо є мінімальний шлях, то і всі його підшляхи будуть мінімальними до відповідних вершин. А для максимальних шляхів це не виконується, ми приклади будували все таке. Так от, для ациклічних графів можна таким самим алгоритмом шукати і шляхи максимальні. Більш того, можна шукати, ну, взагалі кажучи, довільну функцію від шляхів, якщо вона допускає декомпозицію. Тобто, якщо вона розбивається на підшляхи, і значення функції буде там сумою чи добутком від значень підшляхів. Чому? Тому що оці заморочки про те, що у вас шлях максимальної довжини не обов'язково має підшляхи максимальної довжини, для ациклічних графів вони не працюють. То тут можна строго довести, що якщо у вас є шлях максимальної довжини, то всі його підшляхи будуть максимальними. Ну і це, звісно, розв'язує нам руки, тобто ми почнемо розв'язувати великі класи задач одним тим самим методом. Ну тоді, Максим, давай паузу.